атакували калібрами та крилатими ракетами. Росіяни знову здійснили масований ракетний удар по Україні. Пуски були з території РФ, Каспійського та Чорного морів. Випустили 70 снарядів. Однак наша ППО була готова до чергового удару. Понад 60 знешкодили. На Київщині 9 з 10, ще десяток над Полтавщиною. З початку жовтня противник це робить методично. Противник це робить, ну, зрештою, основних своїх там тактичних планів не змінює. Це вже відповідаючи на ваше питання, як вони використовують і авіацію, і кораблі, і інші засоби. Ну, нічого нового, зрештою. Запускають з Каспію, запускають з району Волгодонська, запускають з ракети ті ж самі С-300. Однак деякі ракети так і долетіли. Їх цілями знову стали енергооб'єкти держави. Зокрема, на Київщині, Вінниччині та Одещині. Це призвело до перебоїв усієї енергосистеми країни. Вели аварійні та екстрені відключення. У багатьох регіонах для стабілізації системи довелось перейти до аварійних відключень. Від Закарпаття до Київщини, від Кіровоградщини до Сумської і Харківської областей найбільше відключень станом на цей вечір Вінниччина, Київщина, Житомирщина, Дніпропетровщина, Одещина, Хмельниччина і Черкащина. На Київщині більшість споживачів залишилася без світла. Наразі тривають відновлювальні роботи. Зараз в нас десь приблизно 40% області знаходиться без електроенергії. Це аварійне відключення. Також ми зараз ведемо консультації щодо того, коли ми зможемо відновити електропостачання для більшої частини наших абонентів. Найбільше дісталося Одещині. Знеструмлені всі насосні станції та резервні лінії. Водопостачання було відсутнє скрізь по місту. Лише сьогодні вдалося запустити 11 районних котелень. Всі 11 районних котелень, вони перезапущені та працюють і подають тепло в будинки одеситів. Наразі говоримо про 5200 будинків в Одесі, і також в штатному режимі працюють всі районні квартальні котельні та Одеська ТЕЦ. На жаль, ми зараз не можемо говорити про те, що відновлено повністю підключення малих котелень, але цей процес теж стартував. Вже понад 10 таких котелень підключені і в усіх районах нашого міста та в переважній більшості територіальних громад Одеського району. Є ще кілька мікрорайонів, зокрема в місті, де немає водопостачання, організовано підвоз води. Через обстріли цих областей перебої зі світлом виникли й у інших регіонах України, зокрема на Хмельниччині та Житомирщині. Прильотів по Житомиру немає, але в сусідній області є прильоти, тому не зрозуміло просто, яка ситуація з електроенергією. Повне відключення, потрошки почнеться зараз включення невеликої частини Житомира, але більше Житомира поки що буде без електричної енергії. На жаль, через атаку загинули 4 людини. Речник повітряних сил Юрій Ігнат наголосив, окупанти найближчим часом можуть завдати ще одного удару. Однак протиповітряна оборона України готова дати відсіч ворогу. Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, 33 канал.